Люди вимагають пенсійної реформи від уряду, від парламенту, від президента, від всіх нас. І слава Богу, що ми вже в першому читанні ухвалили. Треба в вересні місяці поставити в цьому питанні крапку, розв'язати руки уряду. І ми з 1 жовтня спільно з президентом, з парламентом піднімемо пенсії українським громадянам. Причому зробимо пенсійний фонд стабільним. І за це я заявляю абсолютно відповідально. Як можна бути проти рішень, які налаштовані, направлені по відношенню до українських громадян з позитивом? Я буду говорити зі всіма фракціями українського парламенту. Зі всіма. Не можна виступати проти свого ж народу. Не можна. Я розумію, що, можливо, хтось скаже, ну ми ж опозиція, ми ж не можемо голосувати за ваші рішення. Можете, тому що це не наше рішення, це наші спільні рішення. І влади, і опозиції, по ці рішення, вони є в інтересах українських громадян. Все інше, то наносне. Я поміняю будь-який політичний прапор, будь-який політичний прапор, на підвищення соціальних стандартів життя українських громадян. Будь-який. Мене прапори і кольори не цікавлять. А от як люди будуть жити, мене цікавить. Як вони будуть їздити, в якому громадському транспорту, по яким дорогам, мене цікавить. Мене цікавить, які лікарні вони будуть приходити. Як нашим дітям будуть надавати освітні послуги. З яким настроєм вони будуть йти на роботу і повертатись з нею. Оце мене цікавить. І єдиний прапор в цьому питанні – це наш державний прапор України. Я думаю, що це тест на зрілість всіх політиків, які отримують час від часу мандат представляти інтереси українського народу в різних органах влади, починаючи від законодавчого органу і закінчуючи виконавчим. Це внутрішній емоційний стан. Я вважаю, що тут треба ставити в цих питаннях крапку. Можемо робити Україну по-справжньому сильною і справедливою державою. Тільки треба більше трошки розуму всім мати і менше амбіцій політичних, які заважають робити нормальну справу. Ми вже мали би 20 років ми жити в нормальних умовах. Вже мали би 20 років. Незалежність, 5 років встановлення необхідних системних реформ, і все було би абсолютно нормально. Ну, ми маємо надлужити цей час.